Двомісячнику благоустрою та санітарії дали старт у Бердичеві. На підготовчому засіданні у виконкомі розділили, хто і де прибиратиме. У боротьбу за чистоту вулиці дворів вступають комунальники та білі комірці з міських установ та організацій. Вправлятимуться у роботі на свіжому повітрі також депутати і працівники виконкому. Останні ходитимуть в гості до мешканців приватного сектору і пропонуватимуть їм укласти угоди на вивіз сміття. До Великодня учасники двомісячника мають прибрати з вулиць увесь непотріб, посадити дерева, пофарбувати паркани та помастити тротуари. Не кожен з наших мешканців усвідомлює, що чисто там, де не сміттять, а не там, де прибирають. Безумовно, без прибирання, без тієї роботи, координації ми не обійдемося. Сьогодні ми визначили обсяги робіт, визначили межі, де повинні прибирати підприємства і установи. Також без допомоги в такому великої кількості наших і учнів загальноосвітніх шкіл, коледжів ми теж не обійдемося. І ми ще для чого зібрали всіх разом, щоб координувати дії, щоб один одному допомагав, щоб не приставили примбони, не казали, що в мене не виходить, є підприємство, є школа. Ми їх разом об'єднуємо для того, щоб вирішити спільне завдання очистки приведення міста до належного стану. Хочеш не хочеш, а прибирати мусиш. Учасники двомісячника нарікають. А куди ж взимку дивилися комунальники? Одне діло за себе прибирати, а інше за сусіда, який смітить, риє асфальт і при цьому не платить ані копійки штрафу. Отак у нас і все виходить. Той родич, той близький, той знайомий, той якийсь начальник або колоначальник, чи ходив, чи якісь має відношення. І через то тих людей ніхто не зачіпає. А потім проїжджаєш по місту і розказуєш. Бути добрими, щоб не спортити відношення. Вони вийшли. Я просто вам казав, що звертав на це увагу. І ще раз говорю. Закручуйте всі ці служби, які сьогодні за це відповідають. Цього неподобства не повинно бути. Коли потепліє, у місті проведуть кілька загальноміських суботників. Свідомі бердичівляни вже можуть готувати мітлу та граблі. Роботи, кажуть організатори, усім вистачить.